Вдале полювання Збройних сил України. Наша армія знищила чверть парку російських винищувачів Су-35. Їх Москолота називає своїми найсучаснішими штурмовиками. Найліпші справи і у російських гвинтокрилів. Броня на К-52, якою вихвалялася Росія, виявилася мало незвичайною бляхою. Сергій Барбу розкаже далі. Доліталися. Авіацію Росії приземлити просто. Принаймні, Збройні сили вправно це роблять. Наприклад, наша армія вже збила чверть льотного парку Су-35. Це ті винищувачі, якими так пишалася Москва. Називала їх авіаційною новацією. Літаки Су-35 також показали і низький рівень живучості. Так, спочатку збройної агресії окупанти втратили вже понад 2 авіаційних ескадрилі, а це понад 24 літаки даного типу. Усього ж у Росії була сотня таких винищувачів. Перший в історії нашої авіації, який легко виходить на сверхзвук. Російська пропаганда стирала язики до крові, вихваляючи цю розробку. Не допомогло. Ліпшим винищувач від того не став. Надзвукова швидкість Су-35 від української армії не рятує. Збройні сили України навчилися збивати ці винищувачі як із землі, так і в небі. Пілоти на наших МіГ-29 збивали ці аналоговинітні Су-35 в повітряному бою. І це при тому, що у Су-35 начебто є технологічна перевага. Наші винищувачі працюють з ракетами із напівактивним наведенням, тобто які треба вести до влучання в ціль. Росіян ракети працюють за принципом вистрілів в зубу. Але із більшістю авіатехніки у росіян справи не надто добрі. А це проблема, яка стала очевидною з перших же днів повномасштабної агресії. Це слабкість російських засобів радіоелектронної боротьби. Це робить ці літаки вразливими від засобів протиповітряної оборони. Самі ж російські пілоти зізнаються, спеціальна станція, яку встановили на літаки, не попереджає про небезпеку із землі. Стояли і дежурили, вели розвідку. Нічого, в принципі, не обнаружили, ніяких цілей, меток не було. Радіоелектронного протидії нам не оказувалося. Далі попала ракета. Після нього вторая, катапультувались. Українські пілоти досвідченіші і вправніші. Російські ж льотчики воювали хіба що у Сирії, але там вони мали легку здобич. Протиповітряна оборона проти них фактично не працювала. В Україні ж навпаки, попри заяви Кремля, знищити нашу ППО москалям не вдалося. Навіть з цієї ж радянської гли наші військовослужбовці вправно знищують авіацію противника, як гелікоптери, так і літаки. З гвинтокрилами у росіян біда. Лише за минулі вихідні наші армійці збили 2 К-52. Їх росіяни назвали алігаторами. Московські військові так хотіли уславити свій гвинтокрил, що навіть заспівали про нього. Алігатор пісенку грає на вінтах і розноситься в ефірі наш російський мат. Але із славня вийшов реквієм. Бабах стався із самим алігатором. Вистріл! Наша армія нищить гордість російської авіації. Гелікоптери збивають, наприклад, українськими протитанковими комплексами «Стугна-П». Збройні сили України настільки вправні, що можуть і поцілити в алігатор із дрібнішої зброї. Рівень вібрації на таких вертольотах настільки високий, що там буквальному сенсі під час польоту труситься все. При таких високих вібраціях, очевидно, бортове обладнання працювати нормально не може. З іншої сторони, росіяни дуже багато розповідали про те, що це такий літаючий танк, захищений з усіх сторін, але виявилося, що цей літаючий танк прострілюється кулями калібру 7,62. Загалом росіяни вже втратили приблизно по 200 літаків та гвинтокрилів. А це означає, що не вистачає Москолоті і пілотів. Перевнавчити цивільного пілота на бойовий літак – це справа не дуже проста, це питання серйозної підготовки, це питання тривалих занять, навчань, тому навряд чи вдасться так швидко відновити власне потенціал військових льотчиків. Утім, надто радіти ще рано. Росія поповнила запаси техніки. Попри втрати, тепер у Москолоті майже стільки винищувачів, як і було до початку Великої війни. А гелікоптерів стало ще більше. Але наші армійці добре знають слабкі місця цієї техніки.
Тому полювання буде вдалим. А істотно удосконалити свою авіацію Москва не може. Доступу до технологій західного світу немає. Санкції працюють. А це хто тут такий сумний? Не сумуй, все буде добре. Сергій Барбу, 5 канал.